так? Так? Зривай, кажу, зривай. Ну, тут розминайте з другої сторони. Ти що ховаєшся? Покажи своє лице. А чого ти ховаєшся? Слухай мене, сюди, покажи своє лице. Я не буду своє лице показувати. Ти що, ну попіаришся? Ну, слухай, я покажи. Не хочу, ти ж клеїв, коротше, на свободу. Я не хочу піаритися. Піаритись ти не хочеш. Давай ти мазінать, я піарю вас. Я не клею. Так, давай, зривай. Я не клею. Давай по-хорошому. Хто клеїв? Слухай, не знаєш що? Давай, ми всі бачили, що ти клеїв. Давай ти зараз на камеру знімеш, і потім ти цим самим відповісти за свої дії, добре? Якщо не хочеш, щоб було по-інакше. Пацани, ну ви вийшли заробити там, ну скільки, 50 гривень, от вам от наслідки. Давай, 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 давай. Це чернуха, розумієш? Це політика. Ти знаєш, попав. Знаєш, кліє чернуху проти нас, так? Чи ви не закінчували? Зривай, будь ласка. Слушай, я тобі нормально кажу? Я тобі нормально кажу. Я провокатор, робити за гроші, проти студентської свободи нічого немає, слава Україні!